Це при вас крали по 30%, зараз по 60% крадуть, як мінімум. Ось навіть статистика є. Я маю на увазі не за ваше міністерство, а раніше. Я не говорю, я не прокурор. Питайте, чого Глінський не прийшов. Та хай розкаже, по якій ціні сіль купують, по якій ціні паливно-мастильні матеріали купують. І ви побачите, що це дорожче, ніж там у кілька разів питання в нікуди. Немає подачі членів так званого громадського контролю, як ми це сьогодні вже назвали, під Укравтодором. Акція називалася «Ненавиджу Укравтодор». Прем'єр-міністра зараз сказав, що ненавидіти неконструктивно. Ось можна зрозуміти автоводіїв, наприклад, які прийшли, у них немає іншого виходу. Народним депутатам, можливо, варто щось ініціювати законопроекти, ініціювати перевірку спеціальних органів. Можливо, так треба діяти. Чи це само собою? Ну хто перевірятиме? Вам фінінспекція дає відповідь, що внесла запланована на другий квартал. А ви б заініціювали? Вони перевірили. Вони вже перевіряли в 2010-му. Очевидно, так. Не знайшли порушень, а дороги розвалюються. До речі, я прийшов під Укравтодор, бо в інтернеті прочитав заклик Андрія Чернікова, який знаходиться тут в студії, де він закликав всіх небайдужих прийти, оскільки я живу в Києві, і я їжджу по тих же дорогах, по якій їздять ці нормальні люди, бо тому і небайдужий до стану доріг. Тому я і прийшов до Укравтодору і не з пустими руками, а з покришкою, яку проколов свою, і з фарою від автомобіля, який розбили. Хто вміє їхати, той покришку не поб'є. Ні, ну я вам кажу зразу. Йосиф Вікенч, по наших дорогах навіть Червоненко не проїде на своїй спортивній машині. Проїду. Ні, вони такі дороги, що не проїдуть. Розписуйте за всі. На моє переконання, через що в нас такий стан доріг? Перше, це абсолютно правильно було сказано, недостатність фінансування. І друге, це абсолютна безалаберність і розкрадання. А що стосується Києва? Тому що в Києві немає господаря. Тому що в Києві призначений чиновник, який думає про те, як утриматися в своєму кріслі. І тому він не відстоює інтереси киян. А якби людина керувала Києвом, яку кияни обрали, да він би пішов глотку перегриз. І Азарову, і Януковичу, і в Мінфіні, і кому завгодно, щоб вирвати ці гроші. От ви кажете за гроші. У бюджеті цього року уперше Київ, до речі, єдине місто в Україні, з якого вилучили до державного бюджету 8 мільярдів гривень. Незаконно, до речі, минулого разу незаконно говорили, вилучили 8 мільярдів гривень. А ці гроші могли піти на ремонт, тому числі доріг. Тобто головна проблема у недофінансуванні держави, правильно? Ні, це не головна проблема. Найголовніша проблема, на мою думку, це корупція і це розкрадання. Масово розкрадають, і коли ви, Йосиф Вікенч, кажете, що треба підняти акцизи, бо бачите, мало платять, треба не акцизи піднімати, треба менше розкрадати. Бо якби усі ті сплачені акцизи, ПДВ, мито, які закладені в вартість паливно-мастильних матеріалів, дійшли на фінансування дорожніх робіт, так як це передбачено законом, то правильно там ви показували одного чоловіка, отакий би слой срібла мав би бути на дорозі лежати. Бо насправді люди сплачують автоматом, купуючи бензин, купуючи диспаливо, потім ці гроші йдуть до бюджету, а з бюджету вже розкрадається через завищення вартості матеріалів, через різні схеми, коли, наприклад, гроші замість того, щоб іти на дорожнє будівництво, вони рішенням уряду вилучаються, бо йдуть загалом до спецфонду, а потім уже рішеннями уряду в ручному режимі. Олеже, мене завжди дивує, коли народні депутати і особливо чиновники так спокійно кажуть про це, що там крали, там розподілили. Ви, напевно, маєте якісь важелі. Ви можете про це сказати вголос, ви можете бути почуті. Ви так, не просто громадяни, ви народний депутат. Кажу про це щодня. Он ходили до Укравтодору. Немає. Я вам скажу, що держиморди начальники не тільки до вас не прийшли, а до нас не вийшли. Там прийшло маса журналістів, сотня камер, прийшли обурені люди. Ніхто з Укравтодору не вийшов. Це, до речі, показує не лише їхнє невміння спілкуватися з громадськістю, а й визнання вини. Вони визнають, що вони винні, але в них не вистачає сил, мужності прийти, визнати і розказати людям, що вони збираються вирішити, щоб вирішити проблему. Це перше. А по-друге, ви кажете, кричите. Слухайте, кричи, не кричи. Сьогодні в Україні така система влади, що дорога будується в одному напрямку. До Межигір'я чи до Конча-Заспи. Все. Усі інші крики нікого не цікавлять. Бориспіль. Добре, подати до суду, зібрати якісь факти. Покажіть мені в Україні незалежний суд. Он уже один суд розглядає справу Тимошенко. Зрозуміло. Дивіться, яку, до речі, ми пан Андрія про це обов'язково трошки потім спитаємо, яку ви особисто ставили мету цієї акції? Що ви в кінцевому результаті намагалися до чого прийти? Що я хотів? Так. А так само, як всі автомобілісти, які страждають від цього. Я хотів привернути увагу. Привернути увагу, це кінцева мета, так? Привернути увагу і змусити їх рахуватися з громадськістю. Оце мета.
Тобто це кінцева мета, привернути увагу, ні, правильно? Ні, кінцева мета, звичайно, коли ми дороги відремонтуємо. Але для цього, щоб відремонтувати дороги, треба гнати цю владу геть, на вилах винести. І починаючи від самого верху до самих Глінських. Зараз від доріг перейдемо до більш глобальних питань. Так, а через що такі дороги? Бо така влада. Розуміло, позиція зрозуміла. Бо дураки при владі. Нічого, слушайте, ну дороги він побудував, до речі, у нас. Давайте не будемо. Слухайте, ми не про це. Є Рузвельт, є кращий приклад. Депресія 30-ті роки. Я вже говорю зараз як менеджер, а не як віце-президент Європейського єврейського конгресу. Звертайте увагу, що в бюджеті цього року видатки із державного бюджету, бо є загальний фонд, є спеціальний. Спеціальний фонд – це те, що з автомата на заправці надходить. А загальний фонд – це те, що гроші, які зібрані в виді податків. Так от, видатки на «Укравтодор» зменшені на 2 мільярди гривень. Це історично. Це нонсенс. Бо навпаки, дороги гірші, а видатки зменшуються. Хоча вони мали збільшуватися. Це показує відсутність, абсолютно пан Червоненко сказав, що у нас в фокусі уваги уряду питання ремонту доріг десь на периферії. А чому? Бо подивіться дорогу на Кончу-Заспу, подивіться дорогу до інших заповідників капіталізму, і ви номенклатурного капіталізму, і ви побачите, що там немає жодної ямки. Жодної ямки. А коли заїхати на Троєщину, на Борщагівку, на Подол... Вашому колезі з акції... Тобто, я хочу, щоб наші глядачі знали, чому у них ями на Подолі і на Борщагівці, бо гроші забрали і зробили дорогу до Азарова і до інших держмеорично проти підвищення цін на бензин, на диспаливо і так далі. Підвищувати акцизи – це комусь у Конче-Заспі будувати нові дачі. Слушай, ну ти менше, на рейнджерові. Менше треба красти. І тоді буде і на дороги, і на все інше. А коли, вибачте мене, 60% крадуть і при цьому плачуть, що немає грошей. І друга найважливіша проблема, про яку ми, на жаль, ми не переговорили. Дорога – це життя. Минулого року в Україні загинуло понад 5 тисяч людей. Загалом за 22 роки незалежності понад 160 тисяч людей. Шановні глядачі, вдумайтесь в цю цифру. Що ти зробив? Скільки чого почали, людей? Панове, тим і завершили. Треба радикально. Будьте пильні на вертольотам, запретіли їх. Іван Альфредович, про свої машини розкажіть. Пожалуйста, у мене їх мно. Панове, а що? На чужі заглядаю. Яке замбіте коло починається в ефірі Київського форуму? Коли мільйони людей. Зараз почнемо рахувати гроші один одного. Тому все, панове, все, стоп!